вас вітає торгівельна марка Aromisto. Мене звати Юля. Сьогодні б хотіла розповісти про зелений класичний чай генмайча. Це японський зелений чай з великим вмістом чайної бруньки, який пом'якшений смаженим рисом. Такий чай має приємний хлібний аромат та стійкий солодкий смак. Як на мене, то це дуже незвичайний чай. Додавання до нього рису дає такий ефект неочікуваного смаку та аромату. Щодо умов заварювання, необхідно взяти одну чайну ложку на 350 мл гарячої води при температурі 95 градусів, почекати 2-3 хвилини, і такий чай готовий. Заварювати його можна також 2-3 рази. Давайте зараз я вам покажу його трішечки поближче. Смак у такого чаю досить оригінальний, незвичний, він ні на що не схожий, ні на які інші сорти чаю. Дехто порівнює його аромат з ароматом попкорну, дехто каже, що це більш хлібні якісь смаки. І мені здається, що саме таким чаєм можна здивувати своїх гостей, також його вважають корисним через те, що в нього є підвищений вміст йоду, і дехто рекомендує його пити після прийому бані чи сауни, тому що він покращує потовиділення. Мені здається, що він буде гарним навіть у якості подарунку, тому що мало хто здогадується, що взагалі існують такі сорти чаю. Якщо він вас зацікавив, ссылочку на нього обов'язково залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, в яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!